Ще не висловився у справі за звинуваченням депутата Великодолинської селищної ради Юрія Нікітінського з приводу організованої ним групою осіб по привласненню та розтрати бюджетних коштів в особливо великих розмірах. Як вирісовується інша справа, теж не безкорислива та з дужком шахрайства. Але все по черзі. Редакція «Альтернатива.орг» отримала доступ до документів, які свідчать про дуже і дуже сумнівне розв'язання питання спадщини померлого ще 15 червня 2010 року мешканця СМТ Великодолинське, наркомана Дорохіна Андрія Георгійовича, майно якого на сьогодні знаходиться у фактичному користуванні так званого помічника зі складних питань, депутата від забороненої судом проросійської партії ОПЗЖ Юрія Нікітінського. Невеликий екскурс в історію. Боротьба за спадщину наркомана Андрія Дорохіна розпочалася ще до його смерті, а боротись було за що. Двокімнатна квартира площаді 41,6 квадратних метрів під номером 14 по вулиці Ентузіастів, 6 в СМТ Великодолинське. Будинок 98,3 метрів квадратних під номером 82 по вулиці Малинова, УГО «Заря» в селі Молодіжне Великодолинська громада. Земельна ділянка площею 6 соток під цим будинком номер 82. Ще у 2019 році я описав історію спроби заволодити майном Андрія Дорохіна його співмешканкою Оленою Старінковою, яка після його потрапляння в лікарню у передсмертному стані спробувала та зареєструвала з ним шлюб. Але експертиза встановила, що наркоман Дорохін на момент реєстрації шлюбу знаходився у стані глибокої астенії та не міг розуміти значення своїх дій та не розумів їх. Більш детально про це можна прочитати у моїй статті від 12 лютого 2019 року «Марш Мендельсона, сиграний на свадьбі недієспособного». Процесом відсторонення Олени Старінкової від спадщини наркомана Дорохіна займався особисто помічник зі складних питань депутат Юрій Нікітінський, який допомагав тітці померлого Павлікової Ларисі Іллівні. Але чи то зусиль Юрія Нікітінського було недостатньо, або якісь інші обставини, скористатись спадщиною померлого наркомана Дорохіна не вдалося ані його тітці Ларисі Іллівні Павліковій, ані його бабусі, громадянки Російської Федерації Наталії Сергіївни Дорохіної. Обидві померли під час тривалих судових спорів, так і не вступивши у спадщину. Остання надія на спадщину наркомана Дорохіна теоретично залишалась у громадянки Російської Федерації Крутікіної Ольги Афанасіївни, яка є донькою померлої Наталії Дорохіної, але, по інформації редакції, Ольга Крутікіна відмовилась від таких спроб. І ось у такій ситуації виникає патова ситуація, при якій спадщина на все майно повинна визнаватися відумерлою, а право власності на все за рішенням суду переходить до територіальної громади, у такому випадку до Великодолинської селищної ради. Але такий розвиток подій не всіх влаштовував. Та, напевно, не дуже подобався так званому помічнику зі складних питань депутату Юрію Нікітінському. У 2015 році Авідіопольський районний суд Одеської області розпочинає розгляд цивільної справи за позовом Підгорної Тетяни Анатоліївни в інтересах свого неповнолітнього сина Підгорного Ігоря Миколаєвича 1999 року народження, в якому вона вказує, що виявляється, у покійного наркомана Андрія Дорохіна є прямий спадкоємець, а саме її син Ігор, якого вона народила саме від Дорохіна, при цьому перебуваючи у законному шлюбі з іншою людиною – Підгорним Миколою Михайловичем. Головна вимога позову – внести зміни у свідоцтво про народження Ігоря Підгорного та вилучити запис про батька Підгорного, замінивши її на запис про батька Дорохіна Андрія Георгійовича. Юрій Нікітінський, його родичі та знайомі брали активну участь у справі як свідки, з показів яких виходить, що вони всі впевнені у тому, що Ігор Підгорний – і є сином та спадкоємцем першої черги наркомана Андрія Дорохіна. Але покази показами, проте наука вже має інший, більш надійний спосіб встановлення батьківства – це ДНК-експертиза. Саме її призначив суддя Курочка своєю ухвалою від 16 грудня 2016 року. Призначив та через 10 днів пішов у відставку. Справа була передана іншому судді Авідіопольського райсуду Канзію. У справі виникає пауза. Чекали на експертизу. Проте сама експертиза ще більше призупинила справу. За інформацією редакції, експертиза не підтвердила батьківство Андрія Дорохіна. Точне формулювання результатів експертизи у мене поки немає. Але достеменно відомо, що там 100% немає підтвердження батьківства. У липні 2018 року по справі змінився позивач. Замість своєї матері Тетяни, позивачем став у зв'язку з досягненим ним повноліття сам Підгорний Ігор. Далі ухвалою від 8 жовтня 2018 року справу призупинено. Ігор Підгорний
до серпня 2019 року перебував на військовій службі у лавах Збройних сил України. Але прийшовши з армії, Підгорний Ігор пише заяву про розгляд справи без його участі та у заяві вказує, що він погоджується на заочне рішення суду. Але ж у справі є не тільки позивачі, а й відповідачі, одним з яких був законний на момент народження Ігоря Підгорного чоловік Тетяни Підгорної – Підгорний Микола Михайлович. Що він сказав суду з приводу позову? А виявляється, нічого. На сайті Відьопольського районного суду Одеської області я знайшов як мінімум 3 повідомлення про виклик у суд відповідача по справі Підгорного Миколу Михайловича. 3.06.2020 року, 8.06.2020 року, 22.06.2021 року. Виходить, що у суді Миколу Михайловича так і не дочекались. Останнє відоме місце проживання Миколи Підгорного – це квартира номер 54 у будинку номер 6А по вулиці Ентузіастів, де він і мешкав зі своєю родиною у складі його дружини Тетяни Підгорної, сином Ігорем Підгорним та тещою Павловою Людмилою Валеріївною. Я побував за адресою СМТ Великодолинське, вулиці Ентузіастів 6А, квартира 54, де дізнався, що Павлова вже померла. А де знаходиться Тетяна Підгорна, Микола Підгорний та Ігор Підгорний, ніхто не знає. Судячи з документів, які є у розпорядженні редакції, Ігор Підгорний зареєстрований за місцем проживання родини помічника зі складних питань депутата Юрія Нікітинського, але, звичайно, там не проживає. І ось, не дочекавши відповідача та не вислухавши офіційного батька Миколу Підгорного, використовуючи покази свідків Юрія Нікітинського та інших, серед яких були і родичі Нікітинського, проігнорувавши результати експертизи ДНК, суддя Відьопольського районного суду Одеської області Ганзій приймає заочне рішення, яким все ж таки визнає батьківство померлого наркомана Андрія Георгійовича Дорохіна та вилучає запис у свідоцтві про народження Ігоря Підгорного про батьківство Підгорного Миколи Михайловича. Все б нічого, може і правда, син дочекався справедливості та вписав у своє свідоцтво про народження свого справжнього батька. Але чомусь при цьому Ігор Підгорний не змінює не тільки прізвище на Дорохіна, а навіть по батькові залишає без змін. Він досі Миколаєвич, а не Андрійович. І тут стає зрозумілим, чому так. Виявляється, Юрій Нікітинський ще 25 листопада 2021 року, тобто за 54 дні до заочного рішення суду, отримав генеральну довіреність від імені Підгорного Ігоря Миколаєвича на виконання будь-яких дій з майном померлого наркомана Андрія Дорохіна. Напевно, Ігоря Підгорного на сьогодні вже не так просто знайти. З різних причин. В Україні війна, багато людей виїхало за кордон, багато чоловіків призвались до лав Збройних сил. А помічнику зі складних питань депутату Юрію Нікітинському тримати на паузі на силу вимучене рішення суду не має ніякого сенсу. Користуючись заочним рішенням суду, була запущена процедура вступу у спадщину, яка завершилась наступним. 30 серпня 2022 року видачею свідоцтвом про право спадщини на квартиру номер 14 у будинку номер 6 по вулиці Ентузіастів на ім'я Підгорного Ігоря Миколаєвича. 6 квітня 2023 року свідоцтвом про спадщину на спадщину на будинок номер 82 на ім'я Підгорного Ігоря Миколаєвича. І 6 квітня 2023 року свідоцтвом на право спадщини на земельну ділянку під будинком номер 82 також на ім'я Підгорного Ігоря Миколаєвича. Уникаючи зайвих проблем з Ігорем Підгорним у майбутньому, помічник зі складних питань депутат Юрій Нікітинський відразу після оформлення свідоцтва на право спадщину проводить перереєстрацію кожного майна окремо шляхом оформлення договору куплі-продажу на свою рідну тітку Заміхановську Валентину Миколаївну, яка вже від себе виписує генеральну довіреність на право продажу на ім'я все того ж помічника зі складних питань депутата Юрія Нікітинського. І ось на сьогодні помічник зі складних питань депутат Юрій Нікітинський зі слів сусідів по вулиці Ентузіастів займається продажем як мінімум квартири номер 14 у будинку номер 6 по вулиці Ентузіастів в СМТ Великодолинське. Ось така зворушлива багатоходова з елементами шахайства, в результаті якої Юрій Анатолійович Нікітинський, помічник зі складних питань та обвинувачений по кримінальному провадженню за організацією ним групи осіб по привласненню та розтраті бюджетних коштів в особливо великих розмірах, став фактичним розпорядником майна померлого наркомана Дорохіна Андрія Георгійовича. Редакція «Альтернатива.орг» відразу, як дізналась про заочне рішення суду, за результатами якого при дуже сумнівних обставинах Ігор Підгорний допоміг Юрію Нікітинському фактично заволодити спадщиною, яка мала всі ознаки від умерлої, написала листа до Великодолинської селищної ради та повідомила про всі ці обставини. Дуже сподіваємось, що селищна рада напише заяву про перегляд заочного рішення суду, доб'ється реальної генетичної експертизи та встановить істину цієї довготривалої боротьби за спадщину померлого наркомана Андрія Дорохіна.
Адже Ігор Підгорний ніяк не тягне на особу, яка хотіла встановити істину, а більш схожий на пішака у руках давнього помічника зі складних питань Юрія Нікітінського. Ну, не укладається в голові той факт, що ти встановлюєш так бажане тобі батьківство, але не береш ані прізвище, ані по батькові того, кого так хотів визнати батьком. Нагадую, що все таємне, коли становиться явним. Продовжимо спостерігати за цією метушнею. Роман Паршанідзе, Альтернатива Ворог.